Півтори години без антракту святковий концерт зібрали з шедеврів азербайджанської музики. Для Ялчина Адигезалова це перший візит у Дніпро. І він вважає його дуже важливим не тільки для роботи, а й для зв'язку із земляками в діаспорі. Познайомив Ялчина з нашим оркестром Хафіз Асланов, президент фонду розвитку азербайджанської культури в Україні імені Магомаєва. До цього проекту ці двоє не були знайомі, але чи не з перших хвилин обом стало ясно, можлива не тільки спільна робота, а й дружба. Мені здається, що наше сьогоднішнє знайомство може перерости в дружбу. Я так надіюсь. І я, пользуясь случаем, хотів би поблагодарити руководство філармонії Хінича Ігоря Анатолійовича. І, звісно, огромне спасибо Наташі Панамарчу, яка два місяці кряду репетирувала з оркестром произведення, які, ну, більша частина з яких, я впевнений, що вони бачили вперше. Тим не менше, я вже по сьогоднішньому бачу, що концерт буде дуже цікавим. Оркестр дуже теплий, відзивчивий. Он еще на хорошем профессиональном уровне. Я могу об этом судить уже по первой репетиции. Очень сжатые сроки. Одна репетиция, генеральный концерт. Программа непростая. Но моя коллега Наталья Панамарчук, она провела работу большую. Спасибо ей за это. Я вышел сегодня к подготовленному оркестру. Разом із диригентом до нашого міста прилетіли два солісти – Шахріяр Іманов і Риван Ісмаїлов. Шахріяр – справжня зірка азербайджанської музики. Він грає на народному інструменті таб. Ну, він грає на національному інструменті не тільки азербайджанський мугам, не тільки фольклор, він грає і произведення європейських класиків. Вот. А второй мальчик – це 14 лет йому всього. Он мугаматист, певець, ханенде, як у нас називається, восточний, національний певець. Уникальный совершенно голос и, самое главное, уникальное сердце. Он родился в Баку, но корни его карабахские. Я буду рад, прежде всего, тому, что на этом концерте будут не только азербайджанцы, представители всех национальных общин города Днепропетровска и, прежде всего, мои любимые украинцы. Ольга Владимирова, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.